Друзі, мої вітання. Мене звати Ірина Карпа, і сьогодні я для вас представлятиму дуже цікаву гостю. Її звати Аріана Гарвіц. Це аргентинська письменниця, яка пише в такому дуже поетичному стилі. Я буду сьогодні розмовляти про її книжку, яка називається «Матате Амор». Напряму можна перекласти як «Убий себе, моя любов». Власне, друга книжка Аріани. Вона потрапила в довгий список Man Booker International Prize, так, друга книжка, яка називалася «La débile mentale». Сьогодні ми з Аріаною будемо розмовляти в рамках 28-го міжнародного букфоруму, який відбувається за підтримки Українського культурного фонду. Отже, про Аріану я зовсім коротко вам скажу, що вона і письменниця, вона сценаристка, вона пише також п'єси і знімає документальні фільми. Взагалі, в книжки її потужні, дуже поетичні, дуже такі, ну, вразливі, болючі. Постійно йде така тема стосунків матері, дитини, депресії, жіночого місця. І, власне, сьогодні ми з нею будемо розмовляти далі французькою, тому що Аріана закінчила Сорбонну, а вона отримала магістерський ступінь із компаративістики, з компаративної літератури, і так само займалася вивченням мистецтв, мистецтва перформансу. Все, я переключаюся на французьку і буду вже відтепер розмовляти з Аріаною. Аріана, починаємо розмову з тобою. До того я цитувала Вікіпедію і розповідала, що знаю про тебе українською. Я недавно мала розмову з моїм товаришем, якого звати Андрій Антоновський. Він перекладач з каталонської на українську, і він дуже добре тебе знає. Він сказав, що найперша річ, яку варто зазначити, це те, що Україна та Аргентина дуже схожі. Я з ним повністю погоджуюсь. Що я дійсно обожнюю в Латинській Америці, це динамізм, молодість, чуттєвість. І в Україні теж присутні відчуття, що все рухається. Один іспанський друг нашої української подруги сказав, що Україна – це Бразилія Східної Європи. Щось в тому дусі. Я знаю, що ти вчилася у Франції, але чи ти бувала в Україні? Тобто ти не маєш контактів з Україною. Для тебе це було радше несподіванкою, що тебе запросили на літературний фестиваль. Насправді так. Наступного року я мушу обов'язково приїхати до України. Столицею і околиці, тому що мене дуже тягне в села, в глибину країни, а не лише до столиці. Я хочу відкрити для себе ту романтичну, літературну панораму. Я зовсім не знаю України, але я знаю легенду, історію, трагічну, війна, іммігранти. Все це мені відомо з того, що я чула про Україну. Всі іммігранти, що приїхали до Аргентини. З Польщі, звісно, теж. У мене польське прізвище, так що ми вже досить близькі. Це правда. Українська спільнота в Аргентині найчисельніша в світі. Здавалося б, що це повинні бути Канада чи Сполучені Штати, але ні. Це в Аргентині. Все це досить цікаво. І дуже часто, коли я бувала в Латинській Америці, мене питали, чи я з Аргентини. Мені це навіть лестило, бо я обожнюю все аргентинське. Починаючи з м'яса, пейзажі, танго, культуру загалом. Вам дуже-дуже пощастило. Тепер я живу у Франції. Ти раніше жила у Франції. І сьогодні я б хотіла з тобою поговорити про твою книгу «Матате Амор». Бо наразі це єдине, яку я прочитала англійською мовою. В цій книзі ти серйозно розвиваєш тему депресії. І я б хотіла почати з цього питання. Тобі напевно відомо, що французи споживають найбільше антидепресантів в Європі. І це вже досить цікаво. На твою думку, чи є якийсь зв'язок між культурою, кліматом, природою чи менталітетом та схильністю людей до депресії?
Йдеться не стільки про ментальну хворобу, а є нації, які можна назвати більш щасливими. Умовно, а деякі менш щасливими. Для прикладу, в Скандинавії рівень самогубства значно вище, ніж деінде в теплих та сонячних країнах. Що ти про це думаєш? Ти мене розсмішила. Цю розмову дивитимуться люди? Мені подобається. Це дуже абсурдно, але мені подобається. Почнемо з депресії. Насправді, це важлива тема в літературі та важлива тема у мистецтві. Займає вагоме місце в романтичному жанрі, в літературі 19 століття, яку я дуже люблю, та в живописі. Я зараз скажу очевидну і банальну річ. Але мені подобається, що є уявлення про країну, про культуру. Для прикладу, Куба. Я там була безліч разів. Я чуть не вийшла заміж за кубинця. Я знала все про тюрми, повстання, прихильників Кастро, противників Кастро і так далі. Але ми маємо уявлення про Кубу абсолютно хибне. Як ми маємо абсолютно хибні уявлення про французів чи українців. Що для нас Куба? Танцюють сальсу, ром, а за цим всім стоїть великий біль. Чи Аргентина, або Франція. Я приїхала до Франції зі всіма тими легендами. Література, Кам'ю, Симон де Бувуар, Жене, живопис, музика, Равель, Шопен, Жорж Санд. А насправді я виявила, що цієї Франції не існує. Франція, яку я описую, не існує. І Франція, яку я описую в моєму романі «Матате Амор», перекладений багатьма мовами, в тому числі українською, тієї Франції не існує. Це Франція, яка померла. Франція Пруста. Франція з моїх мрій, яку я мріяла пізнати. Франція початку ХХ століття, ХІХ століття. Це Франція з минулого, світ, якого вже немає. Я писала трохи з таким відчуттям меланхолії, так ніби мені 90 років. Мені ще це невідомо, але у моїй голові присутня ця меланхолія. Депресія. Щоб відповісти на твоє питання з моїм акцентом, я обожнюю акценти, це не та патологічна депресія, не та депресія, від якої лікар виписує рецепт, а духовна депресія, як екзистенційна криза. Мене не дивує, що французи приймають антидепресанти, тому що їм властиве негативістське сприйняття, заперечення реальності. Якщо ми не приймаємо реальності, ми не можемо бути щасливими. Я не психолог, але я так це розумію. Так, абсолютно точно. Я питаю тебе як письменницю. Є всі ці стереотипи. Зрозуміло, що можна бути в депресії і в радісній та спекотній країні. Я жила в Індонезії, де все дуже весело, але там я була найнещасливішою за ціле моє життя. Добре. Повернемось до питання про стосунки матері та дитини. Це дуже цікаво. І це тема, над якою ти багато працювала, особливо в твоїх трьох перших книгах, вірно? У мене тут запитання написані англійською, я їх перекладаю. Тобто, ти думаєш українською, читаєш англійською і повинна перекласти французькою. Все гаразд, комп'ютер працює. Це майже як мій процес писання. Тому що я змішую іспанську, трохи іврит, французьку. Так би мовити, переклад породжує письмо. Так, це дуже цікаво насправді. Я недавно говорила з дівчиною, українкою, яка живе в Китаї. Вона думає англійською та російською, і вона мене питала, чи вона має право змішувати мови. Я їй сказала, так, ти пишеш, як ти хочеш, як пишеться, а тоді побачиш, і редактор, та перекладач далі. Одну секунду. Так, я хотіла запитати, небагато є тих письменників та письменниць, які наважуються
особливо письменниць чи загалом жінок, котрі наважуються говорити про післяпологову депресію. Соціум завжди це бачить як прояв слабкості, тому що дитинство – це щастя, материнський інстинкт завжди прокидається. Це найбільше щастя, що випадає жінці, це її призначення. В Україні це сильно присутнє, тому що суспільство дуже консервативне. Ти зобов'язана стати матір'ю. Все чудово, красива дитина, ніхто не кричить, найкраща мама. Іронічні люди з цього насміхаються, але загалом це побутує. Ось цей момент. І, на мою думку, це дуже небезпечно не говорити про можливість післяпологової депресії. Жінки, котрі не готові, котрі впевнені, що все буде шанті-шанті, а тоді вони стикаються з цим. Я знаю одну молоду маму, я її знала, бо вона покінчила життя самогубством, коли немовляті було 4 місяці. І ніхто не розумів, чому. Бо вона мала прекрасного чоловіка, що дуже її підтримував, який її любив, все було добре. І ось так. Це тому я хочу подякувати тобі від імені всіх жінок, що ти торкаєшся цієї теми. І моє питання, як ти наважилась? Що тебе підштовхнуло до цієї теми? Мені дуже подобається з тобою говорити. Я вперше тебе бачу і вперше приймаю участь у цьому літературному фестивалі, але мені дуже подобається говорити з тобою, тому що відразу відчувається, що ти не боїшся говорити. Немає табу чи подвійних стандартів. Манера говорити лицемірно, що я дуже ненавиджу. Коли потрібно говорити, але так, щоб не говорити. Сказати, але так, щоб не сказати. Потрібно ненавидіти несправедливість, але так, щоб до кінця її не ненавидіти. Це щось, чого я не переварю. Менше з тим. Я дуже хочу приїхати до України. Отже так, ця книга, яка була на початках дуже маргінальною, виданою лише в Аргентині та деяких країнах Латинської Америки, лише іспанською. Іспанська мова, певна річ, не є маргінальною. Але це залишалося отак іспанською та на євриті в Ізраїлі протягом років, аж до моменту виходу англійською. Англійська – це англійська. І тоді, як ти згадала, Мен Букер премія, я її не отримала, але була номінована. Це відкрило двері. Я не буду казати, що для всіх мов світу, але для багатьох, Я в захваті. Країни Східної Європи. Різні країни – арабською, турецькою, хорватською, польською, румунською і так далі, грузинською. Насправді я бачила і чоловіків, і жінок, але багато жінок, тому що у всіх країнах, чи це Мексика, чи Польща з католицизмом, країни Латинської Америки, чи Східної Європи, страшний тиск психологічний на жінку, щоб мати дітей. Навіть тепер з фемінізмом. Раніше навіть страшно подумати. І це, власне, те, про що ти говориш. Матері накладають на себе руки. Жінки. Тому що перед тим, як стати матір'ю, вона жінка. Вони накладають на себе руки. Але це настільки табуйоване, що говорити про це не можна. Вони викидаються через вікна. Я можу зрозуміти, чому. Тому що зобов'язання бути щасливою, примусове щастя – це каторга. Ти щойно казала, я була найнещасливіша у найкрасивішій країні. Це так. Потрібно бути щасливою. Потрібно любити дитину. Потрібно показати чоловіку, що ти щаслива, свекрові, соціуму. Цей примус – це непосильна ноша. Це каторга. Я належу до так званої еліти, тому що класово – це інтелектуальне, університетське коло, західне, демократичне. І я пережила страшну муку через цей примус. Не можу собі навіть уявити жінок, що живуть в диктатурі. Так, я мала хоробрість, тому що я сама себе врятувала. Я писала іспанською, в оточенні, що не говорило іспанською. І це було добре, бо це був спосіб сховатись за письмом. Я думаю, що я писала це мовою, яку не могла зрозуміти моя сім'я, тому що я боялась, що мене викриють, що мене впіймають. Тому я писала іспанською, мовою незрозумілою для інших. В сенсі не зовсім читабельною. Вони її розуміли, вони її читали з Google-перекладачем.
але менше з тим. Так, я втікала в мову. Знаєш, як політичний притулок. Писати – це як просити політичного притулку. Для мене письмо – це втеча від соціуму. Отже, я писала іспанською. Мені не було страшно. Я писала по ночах, поки немовля спало. Бо в мене було немовля, коли я писала. І так, часами мені було соромно. Соромно за себе. Був страх, але я писала далі. Це неймовірно. Власне, тут і є сила. Я, власне, хотіла запитати, але ти вже відповіла на моє запитання. Я хотіла тебе запитати, чи ти писала це у момент, коли переживала, чи ти відставила все в бік і писала вже згодом. Тобто це було в тому моменті. Вау. Власне, це було в той самий момент. Борхес та інші письменники кажуть, що потрібно дати час болю, трауру чи трагедії, сильному пережиттю, дати їм минути, щоб про них писати. Я розумію цю думку, цю ідею. Проте це була зовсім не моя ситуація. Я писала так, наче я була на війні. Це була уявна війна, проте війна. Я писала під час бомбардування. Ти побачиш, якщо ти читатимеш далі, це така трилогія «Feeble-minded» і «Прикос». Це така собі трилогія про материнство у час війни. Таким чином, пишучи це, я врятувала сама себе. Але мені було страшно, тому що мені було соромно за себе. Це така внутрішня цензура. Як я можу думати так про свою власну дитину? Це недопустимо для нас. Це дуже сміливо. Я тебе вітаю, тому що, направду, потрібно мати дуже багато сили для такого. Особливо, коли тебе читають з Google-перекладачем. Я письменниця, і мій чоловік француз. Я пишу українською і чудово розумію, про що ти говориш. Але є куски перекладені французькою, він їх читає і каже: «Курва, чого ти мене називаєш Філіп? Це жахливе ім'я». «Курва, чого ти мене так називаєш?» Так це є. Мене питають люди, студенти, ті, хто хочуть стати письменниками. Вони питають, і це дуже типове питання. Що робити з оточенням? Чоловіком, коханцем, свекром, сином і так далі. А потрібно завжди мати відвагу ігнорувати життя, щоб писати. Не ігнорувати, бо ми пишемо з життя, проте бути здатним не давати оточуючим на себе нападати. Людям не подобається, що ти про них пишеш. Але потрібно не відступати, а писати далі. Я цілком згідна тут. Особливо, якщо люди роблять відкрито різні дурниці, ти цілком маєш право ті дурниці описувати. Я хочу ще запитати, далі я маю цитати з твоєї книги. Є щось. Я зараз спробую перекласти французькою з англійської. Чому він не міг знайти нормальної дівчини? Для мене сенс слова «нормальний» не дуже зрозумілий. Що є нормальним для тебе, для твоєї героїні, для тебе, як для авторки? Що таке «нормальна особа»? Звісно, в книжці присутня іронія. І він каже в книзі: «Я походжу з нормальної сім'ї, я нормальний». І проте є ця іронія, цинізм в стосунку до нормальності. Але перед тим ми говорили, що потрібно описувати персонажів життя. Момент, коли ти пишеш, ти більше не в твоєму житті. Ти більше не з чоловіком, сином, зятем, татом. Ти покидаєш вимір живих. Ти переходиш до мертвих, в інший світ, в інший вимір. Ніколи не потрібно боятися писати. Це ніколи не копія життя. Це ніколи не відповідає реальності. Мої книги нереалістичні, ненатуралістичні. Для мене нормальності не існує. Не треба бути аж надто розумним, щоб це стверджувати. І не потрібно бути психологом, щоб це знати. Нормальність – це конструкція, ідеалізована думка, утопія. Це уявлення, яке ми маємо про нас самих. Культурна конструкція, що змінюється в залежності від часу. Це метаморфоз.
Нормальності не існує. Це існує хіба як протиставлення неврозу чи психозу чи розумовій хворобі. Це так. Але мої персонажі не вважають себе нормальними, тому що соціум заставляє їх так думати. Розумієш? Так, я дуже добре розумію. Дуже сумніваюся, що в наш час є багато нормальних людей. Є також стереотип, якого ти намагаєшся позбутися в твоїй книзі. Люди кажуть, що життя у великому місті починає руйнувати наш мозок через величезний стрес. Потрібен дауншифтинг. І вона це робить, дауншифтинг, що вважається ідеальним життям. Ти маєш твою дитину, чоловіка, ти живеш в лісі, в маленькому селі, дуже гарному, дикі тварини навколо. І проте це те, що на величезний відсоток було причиною її депресії. Це не було місто. Вона почувалася самотньою, вона не мала друзів. Вона була замкнена в цій сім'ї з немовлям, чоловіком, свекрухою, померлим свекром. Для мене оце і є тим відчуттям самотності дуже глибоким. Я не знаю, чи той факт, що вона емігрувала, я теж емігрувала, я теж не живу в своїй країні. Для мене це дуже цікаво, тому що для багатьох людей це дуже привабливо. Цей ліс, все чудово. Але мені здається, що саме це доклалось суттєво до страждань героїні. Цікаво те, що ти не вживаєш часто слово «страждання». Ти багато пишеш про страждання, але без слова «страждання». Це ж добре, правда? Працювати зі словами, з мовою, намагаючись обійти. Не лише кліше, але обходити речі. Я зараз почала думати про це, про те, що ти щойно сказала. Продовжувати писати обходячи, не казати того, що потрібно сказати, а сказати це інакше. Вибрати інший шлях, щоби сказати. Щоби говорити про материнство, не потрібно постійно говорити про материнство. Можна обходити. Так, це було до ковіду. Я писала це майже 10 років тому. Я народилася в Буенос-Айресі. Я майже 30 років. Ціле своє життя прожила в Буенос-Айресі. Можеш собі уявити, величезне місто, столиця. І тут я попадаю в маленьке село. Навіть не село, а хутір. Навіть не знаю, як сказати, 4, 5, 6 хат. І присутня вся ця романтика, метелики, ліс, поля, русовці, його прогулянки. А насправді це пекло. Як і місто є пекло. Пекло є всюди. Але це пекло. І мені це помогло дуже ретельно розглянути персонажів, сусідів, тварин, біль людей. Я розпитала про самогубства в селі. Знаєш, в селі кінчають життя самогубством інакше. Люди не кінчають життя самогубством, як у місті. Немає поїзда, під який ти можеш кинутися. Є інші способи. Які страждання є іншим. Ти чуєш крики, ти чуєш мисливців. Це інші звуки, ніж у місті. Я обожнюю звуки села. Це зовсім інакше. А також є інша форма жорстокості. Є страждання, інцест, насилля в сім'ях. Все це зовсім інакше, ніж в місті. І цей чорний простір ввечері, коли все чорне. Таке відчуття, ніби ти в космосі. І я описувала звучання цього пейзажу. Це правда, що є багато поезії в твоєму письмі. Дуже легко все це візуалізувати і уявити. Так, наче ти там присутній. Тому я раджу всім тим, хто нас дивиться, майбутнім читачам, ви не зможете відірватися. Моє наступне запитання. Я хотіла запитати в тебе про твоє дитинство. Я жила в дуже маленькому містечку в Карпатах серед гір. Це маленьке місто, але я дуже добре розумію світ твоєї героїні. Всі за всіма спостерігають. Завжди є пересуди, хто з ким пішов. Вона не почувалася добре, але всі на неї дивляться зі своїми тракторами. Єдине, чого я завжди хотіла, це втекти до великого міста, де ніхто не буде мене знати, жити інкогніто і стати письменницею. Ти, коли ти була дитиною в Буенос-Айресі, ти завжди хотіла стати письменницею чи сценаристкою? Ти закінчила компаративістику і мистецтво перформансу.
А ким ти хотіла стати? Чому ти приїхала до Франції? Що спонукало тебе покинути твою країну? Я щойно подумала, що коли я писала «Die My Love», я оберталася у світі кінематографу. Тому твір відтворює в певній мірі кінематографічне бачення. Не лише американського кіно, але російського, німецького, польського і село. Це правда, була одна жінка, яка розлучилася. Вона не вбила своїх дітей, не гвалтувала своїх дітей, зовсім ні. Вона просто розлучилася у 20 столітті. І люди, я це бачила, вони розглядали її через вікна. Ось розведена, ось розлучена. На неї показували пальцем, тому що вона розлучилася. Це неправда, що розлучення – просто банальна річ сьогодні в західному суспільстві. Це неправда. В селах ті, хто розлучаються, це завжди жінки трохи божевільні і дивні. Cinéma russe, cinéma allemand, cinéma polonais et des villages. Et c'est vrai quand il y avait une femme qui divorçait. Коли я була дитиною, я думала, що я буду працювати в кінематографі, режисером. Я вивчала кінематограф, театр, філософію, фотографію, літературу і так далі протягом 20 років. Мистецтво, філософію. Що мені дуже допомогло стати письменницею, це філософія, кіно і театр. Dans un village, celle qui divorce, c'est toujours une femme assez folle et bizarre. Alors moi, quand j'étais petite, non, je pensais que j'allais être cinéaste, et metteur en scène, diriger des films. J'ai fait des études de cinéma, de théâtre, de philosophie. Ні, я не мріяла стати письменницею. Але мені була притаманна певна меланхолія. Я дивилась на моє життя зі сторони. Я дивилась на ситуації, і я зараз на них так дивлюсь. Наче це сцени з кіно чи романів. Мені це дуже допомогло, таке бачення. Так, це дуже цікаво. Сьогодні моя учениця, тому що я читаю письменницький курс, запитала мене одну смішну річ. Вона була розгублена, тому що каже, що коли пише, і книги, які вона дуже любить, це властиво такі атмосферні книги, як твоя. А я навчаю кінематографічних технік для структури, для розвитку сюжету, дій. І вона питає, чи я маю право писати цю книгу? Що я повинна робити? Тому що є багато роздумів, багато описів атмосфери, відчуттів, смаку, коли вона щось пробує чи їсть. І вона каже, я не бачу самої історії. Тоді, як ця історія автобіографічна, вона втратила мужчину, якого любила. Він помер, і вона їде в Китай, щоб забути це все, щоб віднайти смак життя. Звичайно, історія присутня, дуже потужна. Ти втрачаєш когось, кого любиш, а потім намагаєшся знову почати жити. Питання до тебе, як до сценаристки. Що ти думаєш про значення самої історії у написанні книги? Для тебе це радше про розвиток подій чи про атмосферу? Для книги чи для фільму? Я не знаю, чи твоя книга екранізована, але я хотіла б почути, що для тебе важливіше. Ти питаєш, чи книга була екранізована? Так. Всі мої книги, але зараз ми говоримо про «Матате Амор», були поставлені в театрі. Я люблю театр мільйон разів більше, ніж життя. Направду. Коли я присутня на репетиціях, я не постановник, я просто спостерігаю. Мене запрошують як автор. Я завжди кажу собі, це настільки цікавіше за життя. Життя теж цікаве, певна річ. Але я хотіла бути піаністкою або акторкою.
до письменниці. Все добре, бо одне з бажання зреалізувала одну з цих доль. Але я розумію участь акторок, добрих, справжніх акторок. Книга була поставлена в театрі в різних країнах, незабаром в кіно. І насправді, я не роблю різниці між стилем, мовою, формою та історією, яку розповідаю. Все є формою і все є історією. Проте все здоміноване формою. Історія присутня, звісно, але вона повністю підвладна формі. Форма керує всім. Вона господиня, володарка, вона йде попереду, а тоді історія за нею. Історія слідує за формою. Форма – це кінь. Я таким чином будую роман. Повернемось до твого роману. Я була дуже зворушена, коли почала думати над тим моментом, коли свекор помирає. Момент похорону. Всі його походеньки, історії з війни. І ніхто не зміг сказати нічого про нього. Мене це так вразило. Всі ці історії з війни, все, що він зробив в житті. А люди не знайшли слів сказати про нього щось на похороні. Я була присутня на похороні, наприклад, тітки мого чоловіка. І це так. А вона готувала оце, чи вона робила оте. І насправді багато їй не скажеш. Людина померла, а... Ну ось, що ти думаєш про це? Про пам'ять? Про слід, який залишають після себе в житті? Ну бо це... Вау! А насправді це ж так? Я була присутня на багатьох похоронах в церквах. Я не католичка, і все, що не належить до моєї культури, мене цікавить неймовірно, бо це інакшість. Тепер всі кажуть, що потрібно описувати свою ідентичність, навпаки, потрібно прагнути інакшості, відмінності, невідомості, всього, що не є тобою. І от я була у великій церкві, там, де я досі живу. Це церква 13 століття, ще середньовічна. Чоловік помер, а ніхто не мав що сказати. І я думала, яка сумна доля, як страшно. Я помираю, а всім нічого сказати, окрім банальностей. Банальності – це порожнє місце, краще вже тиша. Я дивилась на поведінку людей. І ця мова цвинтаря, ця мова похорону, це щось середнє між літературою і... А насправді немає нічого. Дуже непросто говорити про померлих. І от свекор, він розповідав про пригоди, про життя епічне, сповнене пригод, війна, бої. І насправді він нічого не зробив. Все це було неправдою. Ми говоримо про речі, це все неправда. І потім після смерті людини нічого не відомо. Є повно таємниць, секретів. В шухлядах знаходять щось, про що не знали. Щоденники. Я обожнюю це. Те, що лишається після померлої людини, вся ця таємниця. Це правда. У мене була студентка, яка принесла ж мені додому альбом фотографій, який вона знайшла на вулиці. Стара пані померла, а її спадкоємці просто викинули все. Вона мені каже, дивись, дивись, а вона художниця. За цим я зможу відтворити її життя. Нам скажуть, коли ми маємо припинити розмову, чи ми продовжуємо. І ми ще маємо трохи часу, 15 хвилин. І я ще маю кілька запитань. Хіба що ти хочеш? Ні, каже. Я хотіла б поговорити про те, що є багато self-harm. Навіть не знаю, як це сказати французькою, як кажуть французькою. Чоловік, що ріже собі губу, героїня кидається в скляні двері. Часто присутнє нанесення собі фізичної шкоди. На твою думку, як авторки, чи для них це не є засобом, як відчути себе живим, різати себе, як дехто це робить? Можливо, це щось інше?
Що ти намагалася сказати, показуючи це самоушкодження? Це цікаво, бо вже роки і роки, фактично десятиліття, говоримо про цей роман, намагаючись знайти все нові речі, нові форми, таємниці, щось, про що ніколи не говорилось раніше, і цього питання мені ніколи не задавали. Це правда, що присутня ідея самопошкодження, ідея агресії до себе, до свого тіла, жорстокість не в стосунку інших, а самого себе, яка ще сильніша. Це правда. І я думаю, що відповідь – так, це спосіб бути живим для неї. Це досить дивно, збочено, хтось скаже, о. Але я думаю, що це так. Коли вона кидається, не хотячи того, але за власним бажанням, коли вона кидається в ту шибу, через ту шибу, а потім попадає до лікарні, це злість, це жорстокість, це ненависть до себе. Що дуже поширено ненависть до себе. Тому так, є також інші сцени насилля над тваринами, чи коли він, коханець, ріже собі губу. Це ж еротично теж. Весь еротизм, уст, крові. Тому я думаю, що так, це її спосіб показати світу, чоловікові, сім'ї, який конфлікт самою собою вона переживає. Війну. Так, це воно. Дякую. Інший уривок, який видався мені дуже важливим та цікавим, це матір і дитина. Коли матір помирає, завжди кажуть, бідна дитина, сирота, що вона робитиме без матері? Ніхто не каже, бідна дівчина, що з нею трапилось, чому вона наклала на себе руки, вона страждала. Всім байдуже. Всі переймаються бідною дитиною. Навіть коли в неї була гарячка, а в дитини гарячка 40 градусів, але про неї ніхто не питає, хоча в неї теж гарячка. Це досить неймовірно. Але це присутні у всіх суспільствах. Тобі здається, що на Заході, де є права людини, жінки, а насправді ні. На твою думку, чому так? І чи колись цьому настане кінець? Ти думаєш, що я можу тобі сказати в цьому діалозі, в гарній розмові, приуроченій до літературного фестивалю, що колись цьому настане кінець? Звісно, ні. Знову ж таки, ця сцена – пародія, гротеск. Цей роман – це не лише драма, це фарс. Так, є багато гумору, я в захваті. Чорний гумор – це те, що я люблю найбільше. Власне, чорний гумор – це спосіб сказати, такий собі фарс, пародія. Звісно, це пародійна сім'я, це чорна комедія, чи комічна трагедія, чи трагічна комедія. І так, є та сцена. Тому все це одночасно і дуже театрально і літературно. Коли вона помирає, всі думають, о, бідна дитина, ніхто не думає про неї. Це також материнство в тому своєму крайньому прояві, доведене до крайнощі. Це повне старання жінки. Я маю на увазі доведене до крайнощі, радикальності. Повне старання жінки і тільки дитина. Я хотіла це показати. Всім байдуже, повністю. Чи вона жива, чи ні, чи вона померла, чи в неї тривога, чи депресія, чи вона приймає ліки. Всім байдуже. Так, власне, це і передає та сцена. Так, я думаю, це як в «Дистопії» Маргарет Етвуд «Оповідь служниці». Є ця абсурдність, так наче жінки – це всього лише репродуктивні машини, мета – дитина, а ти просто десь в стороні. Так, саме так.
Але, як вже було сказано, ти використовуєш багато гумору, гротеску, фарсу. І навіть там є ці казки, там, де одруження, коли вона каже «одружись зі мною». В цьому місці я дійсно сміялася. В твоїй так званій чарівній казці посередині лісу навіть знайшлося місце для одруження. Я хочу задати тобі ще одне останнє запитання. Я обожнюю Radiohead, їх великий фан. І ти пам'ятаєш пісню Creep, I don't belong here. І це відчуття. В романі також є собака. Це не твій собака? Ні, це не мій собака. Ось моя собака. Насправді дуже переживала за того собаку. Здебільшого я переживаю за собак більше, ніж за людей. Отже, I don't belong here. Оце відчуття. Героїня в пастці своєї клітки, невидимої. Проте їй не вдається з неї вийти. І тоді ти відправляєш читача у її дитинство, коли їй 3 роки, і вона втекла від своїх батьків на пляжі. Вона не хотіла з ними бути. Вона навіть думала про те, що потрібно було сказати, що це не її батьки. Навіть коли вона була маленькою, вона не належала. Це відчуття, що життя надто тісне, що їй хочеться звільнитися, втекти. Отже, чи це якась риса характеру, чи це характерна особливість індивідуальності, якій не вдається знайти свого місця? Чи за цим стоїть якесь сподівання для такого типу героя, такого персонажа? Чи є місце надії в твоїй книзі, чи це просто так і є? I don't belong here. Чи йдеться про дитину, чи про дорослу жінку, яка в свою чергу вже є матір'ю дитини. Так, там є музика. Небагато. Але в романі є музика, і певна річ, це могла бути і та пісня. Вона переживає тим у цій сцені на пляжі, в іншому світі, бо вона була малою дитиною, і вона втекла від батьків. І дійсно, немає якоїсь абсолютної надії, як і немає абсолютного неприйняття. Таке рішення не було б розумним. Це десь посередині між двома. Я люблю романи, тексти, які не дають якогось однозначного бачення, де немає тотального неприйняття, фаталізму, смерті, песимізму чи надії. Що таке надія? Це ніщо. Тому це завжди десь посередині. І вона намагається втекти від сім'ї, тому вона втікає в ліс. Але, ймовірно, вона повернеться за своїм сином. Тому що ми не знаємо, що відбудеться в уявному продовженні роману. Тому що роман нам не дає абсолютного фіналу. Вона втікає, як дика тварина, як олень. Ймовірно, вона повернеться через 3 дні, чи наступного ранку, чи через рік за сином, чи щоб повернутися до сім'ї. Невідомо. Я не знаю. Я мала дуже трагічне бачення сім'ї, наче в театральній позі. Проте часом є і правда в сім'ях, тому я не знаю. Мої персонажі постійно намагаються бути правдивими і жити. Але питання, як це зробити? Хіба ні? Як не попасти у фальш, у неправду, позу, у життя, яке не було пережите? Ти бачила, коли ти питала, це прожити життя її свекра? Це було життя. Жити життя. Це було дійсно прожити життя. Постійно присутнє це питання. Що таке жити? Що означає існувати? Що потрібно зробити, щоб існувати? Постійно це питання. Обсесивне. Тому я не маю відповіді. Ти зробила таке доволі відкрите завершення. Тому це правда. Завжди є сумніви. Рух вперед і назад. Інколи такі речі... Я навіть не знаю, чи це вона. Я навіть не знаю, чи коханець існував насправді, чи вона його вигадала. Ще до того, як зустрілася зі своїм чоловіком. Раніше я думала, що це дійсно була якась її вигадка. Якщо коротко, я вже дуже заздрю твоїм майбутнім читачам, які можуть читати українською з моменту виходу книги українською. І я дякую тобі, Аріано, за цю розмову.
і сподіваюся скоро зустрітися з тобою в Україні, і що ти побачиш багато подібностей. Львів, де відбувається фестиваль, це не столиця. Це польське єврейське місто. Там ти побачиш те, що тебе зворушить. Тому Львів я тобі направду раджу, коли ти відвідаєш Східну Європу. Я тобі дякую. Це було надзвичайно цікаво. Ще раз дякую за твою книгу і будемо чекати на тебе. Дуже дякую тобі за розмову. Ciao.